Нашим депутатським запитом, які ми подавали з приводу створення алеї героїв. Третій рік триває війна, півроку вже, як ми подали депутатський запит з приводу створення хоча б простої, елементарної, звареної, як в більшості громад, для прикладу в Опішні, в інших громадах області, зварена з квадрата рамочка, роздрукована гарної якості фотографія для вшанування наших героїв, для того, щоб ми кожен з нас, який проходить по місту, бачив, дякуючи кому ми сьогодні живемо. Чи не, напевно, одна громада в області, я не знаю, можливо, і в Україні, бо їздячи Україною, я бачу, як майже в кожній громаді є ціла героїв, не встановила до сих пір. Все дуже просто. До сих пір, як і попередні там 10 років, громадою керують регіонали. І не тільки громадою, а тією самою теробороною, на чолі з ким вчора й був організований там міні-пікет, де зібралося 30 чоловік, більшість з яких представники партії регіонів, голова партії регіонів тих часів, голова адміністрації, заступник голови адміністрації, який на сьогодні керує добровільчим формуванням територіальної громади. Тоді вони організовували антимайдан і боролися з нами на Майдані аж до розстрілювання тих, хто виходив на ці протести. Сьогодні вони й далі продовжують керувати громадою, продовжують розподіляти 400-мільйонний бюджет, один з найбільших в області. Бюджет громади за попередній рік склав більше 400 мільйонів гривень. Із них, як декларують вони, виділено було начебто там 50 мільйонів на Збройні Сили України. Але по факту виділено було 33 мільйони гривень на ДПТГ і 12 мільйонів гривень на Збройні Сили України безпосередньо цільовими допомогами. Наша ініціатива, і ми подали відповідні депутатські запити від нашої групи, що в даному в бюджеті 2024 року на Збройні Сили України має бути виділено не менше 20% нашого бюджету. І в нас є така можливість. Голова при прийнятті бюджету, за який ми голосували, обіцяв нам, що з вільних лишків не менше ніж 20%, але вся сума вільних лишків, яких ми всі розуміли, що буде близько 50 мільйонів гривень, буде спрямована на ЗСУ. На сьогодні ми маємо 45 мільйонів гривень вільних лишків і лише 9 планується спрямуватися на ці сесії на ЗСУ. Наша ініціатива, ми нікуди від неї не готові відмовлятись, всі 45 мільйонів, бо решту коштів планують виділити на заробітні плати, виділити на будівництво. Ми категорично проти цього і наполягаємо на виділенні всієї суми коштів на Збройні Сили України. Я, можливо, трошки пізніше ще доповню, колеги скажуть по інших напрямках.